Анотаційну дошку загиблому захиснику України Юрію Дякуну відкрили в Івано-Франківську. Пам'ятний знак встановили та освятили на стіні будинку Мазепи 179. Тут Юрія знали усі. Ще з 2014-го чоловік активно волонтерив і допомагав воїнам. Коли почалася війна, він був за границею на той час. І він мені подзвонив і сказав: «Мамо, я їду додому». Я сказала: «Сину, другі хлопці всі тікають. Чого тобі, дитину, їхати? Я не зможу. Мамо, в мене покликання душі, щоб ти знала, я вже їду». І 3 березня він же пішов в частину. Він не був обов'язковий по службі, він не служив в армії. Но так він любив свою Україну. Він так хотів, щоб був мир. Повернувшись із-за кордону, Юрій Дякун вступив до лав 50-го полку Національної гвардії України. Згодом, після року служби, чоловік сам попросив, щоб його перевели у гарячу точку. Життя захисника обірвалось 26 березня 2023 року. Приймав безпосередню участь у відсічі збройної агресії. На жаль, ми втратили цього воїна. 26 числа відбудеться річниця роковини загибелі. Був відважним воїном, добровільно, самостійно навчався, підтримував своїх побратимів, але, на жаль, доля спіткала його і смерть зустріла його на Луганській області, в населеному пункті Шепелівка, в Серебрянському лісництві під час обстрілу, на жаль, він загинув. У Юрія Дякуна залишилися матір, дружина та 2 синів. У рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. На жаль, вже немає мікрорайону нашого міста чи, скажімо, навіть навчального закладу, де не відкрита анотаційна дошка нашим героям. І хочу закликати, щоб ми збільшували допомогу, щоб завершилася війна і була наша перемога.